7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Збірна України виграла у матчі з Північною Македонією на Євро-2020 з рахунком 2-1. Герої Ярмоленко та Яремчук. Утім, саму гру вболівальники вже назвали валідольною, адже інтрига зберігалася до фінального свистка. Та хай там як, перемога наша. А отже, Україна зберігає шанси пройти у плей-офф чемпіонату. Остаточно все вирішиться у понеділок у матчі з Австрією. На Донбасі поранили українського військового. У нього влучили зі стрілецької зброї поблизу Новотошківського. Загалом на фронті за минулу добу зафіксували 4 порушення режиму тиші. Поблизу Пісків противник вів вогонь з мінометів 120-го калібру. Неподалік Луганського атакував із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів, а біля Водяного – з автоматичних станкових гранатометів. Наш кореспондент Ігор Левинок побував на позиціях армійців у Приазов'ї. Селище Водяне на Приазов'ї зустрічає нас бездоріжжям. 15 кілометрів від Маріуполя та дістатися до населеного пункту не так просто. Цей єдиний шлях прострілює супротивник. Було завдання відсипати дорогу шлака. Я вже приготував 5 тисяч тонн шлаку. Є це все, але не підписано режим тиші. Та сторона не підписує і ми нічого робити там не можемо. До війни у Водяному здебільшого селилися дачники. Бувало, що в селищі мешкало до 2000 людей. Нині лишилося 9. Лінія фронту поруч, електрика з перебоями та найбільше лихо. Тут немає питної води. Вода в колодцях практично у всіх ісчезла, от тільки у Зої, от тут, от її немножко зберігся. Тож забезпечити людей водою взялися армійці. Люди проживають під систематичними обстрілами з боку противника. Намагаємось якось їх підтримувати, оскільки, як би там не було, це наші громадяни, за яких ми несемо відповідальність. Життя в постійному передчутті небезпеки. Гуманітарну місію зустрічають усі 9 жителів. І навіть тепер стрілянина не вщухає. От тільки що стали ви свідками порушення режиму тиші, тобто бачите самі, що це досить активний процес, вони ніколи не зупиняються. І по селу? Да, прямо сюди, прямо сюди. Автомати і кулемети армійців вже навіть зброєю не вважають. Інша річ, коли ворог поливає селище з мінометів та артилерії. Порівняно із цим, кажуть бійці, нині це ще яке-не-яке затища. З тієї сторони тут працює також артустановка «Нона», періодично завдаючи руйнувань населеному пункту. Зупинити ворога – цього прагнуть і військові, і мирні жителі. Навіть тут майже в повній ізоляції люди стежать за новинами. Кажуть, добре було б, якби переговорники в Женеві і про мир в Україні домовились. Тобто, пропозиція з однієї сторони, відповідь з іншої. Якісь компромісні рішення. Якщо б той сказав, що не стріляти, наверняка бы стрельба прекратилась. Вот. Ну, дай Бог, если бы так случилось. Із Приазов'я Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». Південний схід України знову залило дощами. Негода накрила Дніпропетровщину і Запоріжжя. Як долають наслідки, бачили мої колеги. Від підтоплення вже другий тиждень страждають мешканці приватного сектору в Дніпрі. У водяному полоні досі 23 будинки. Після рясного дощу вкотре затопило подвір'я Ніни Тимофіївни. Пенсіонерка вдома ходить лише у високих чоботах. Каже, від води потерпає і вона, і домашня птиця. Пішов дощ, і вже від кільця випускаються. І все, залило. А туди ж далі глибше і глибше. Три курки вже утонуло. Усе через річку Гнилокіш, яка протікає поруч із домогосподарствами. Під час опадів вона розливається і затоплює людські обійстя. Зроблено, знаєте, як для раніше було для стьок, а як? Гнилокіш отой. Ну воно десь забито, розумієте? Вода вся збирається кукурито. Та це ще поменшало то взагалі. Рівень води в річці намагаються знизити рятувальники. Зливають воду в найближчі каналізаційні колодязі. Людські подвір'я рятують за допомогою потужних мотопомп. За добу відкачують понад 40 тисяч кубометрів води. Для ліквідації наслідків негоди від головного управління задіяно 2 насосних станції і 12 одиниць мотопомп, які працюють у різних районах міста.
Затопило й Маріуполь. Злива з грозою накрила місто вночі. Вулиці перетворились на потоки. Водії автівок застрягали просто посеред вулиць. Декого доводилося рятувати за допомогою спецтехніки. Сильні пориви вітру завалили кілька дерев. Житлові будинки та електрощитові у воді. Майже в усіх районах міста аварійно відімкнули електрику. Вода в Азовському морі піднялася на 15 сантиметрів і подекуди затопила узбережжя. Кілька відпочивальників застрягли просто посеред лиману. У пастку потрапили троє дорослих та п'ятеро дітей віком від 9 до 14 років. Через нагінні хвилі вони не могли самостійно покинути місце перебування, тобто море залилось з лиманом і відрізало їх від суходолу. Бійці ДСНС на спецавтомобілі перевезли усіх постраждалих на поруч розташовану базу. Вирувала негода й в Олександрії на Кіровоградщині. Там за кілька годин випала місячна норма опадів. Підтопило десяток приватних будинків. На допомогу прийшли рятувальники. Вони мотопомпами відкачували воду з осель. Галина Якушко, новини, телеканал Інтер. В Україні за минулу добу трохи більше тисячі інфікувань коронавірусом. До лікарень потрапили 600 пацієнтів, побороли хворобу понад 4,5 тисячі. Від ускладнень померли 55 українців. Найбільше нових заражень у Києві, на Харківщині, Дніпропетровщині та Запоріжжі. Вакцинувалися напередодні майже 77 тисяч людей. Загалом від початку кампанії близько 2 мільйонів. У столиці на антиковідну вакцинацію напередодні вишикувалися довжелезні черги. Щеплюють там зазвичай у вихідні, але через свята імунізацію перенесли. Ірина Розова стежила за процесом. Сотні людей за записом і ще більше в живій черзі. Я в живій очереді, я записувалася через Дію, но не через Хелсі. Да, мы записывались. Ждем. Ну, мы подъехали, посмотрели, что, в принципе, все нормально идет, там с опозданием на час. Уехали и вернулись. Я приехал из вокзала, годину треба добиратись сюди, так, конечно, уже годину почекаю. Вакцинувати тут на базі Київського виставкового центру мали на вихідних. Але через трійцю та День медика дати вакцинації змістили на четвер-п'ятницю. І на такий ажіотаж не очікували, розповідають організатори. Задіяно дуже багато медичних працівників, дуже багато волонтерів, студентів, які допомагають. На допомогу медикам прийшли студенти з медколеджу. Аби прискорити вакцинацію, до 15 мобільних бригад довелося додати ще 9. А людей, які стояли в живій черзі, пропускали разом із тими, хто попередньо записався. І хоча в самому центрі доволі просторо, через правила карантину сюди зайти може обмежена кількість людей. Тих, хто щойно щепився, відпускають не одразу. Ми намагаємося нікого одразу не відпускати, тому що на дворі спека і може виникнути різна ситуація, тому намагаємося це все тримати під контролем. А от прискорити імунізацію допоможе декларація з сімейним лікарем. Тому що сам процес вакцинації йде через електронну базу, через систему. І якщо людина є в базі в електронній, то це досить швидко. Вона просто каже там своє прізвище. Є бригади, які лише працюють з такими людьми, які зареєстровані. От, а є, які беруть тих людей, в яких немає декларації. І це трошки довше. У Київській держадміністрації запевняють, вакцин вистачить на всіх. За минулі вихідні на базі МВЦ зробили майже 6,5 тисяч щеплень. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, телеканал Інтер. Понад 385 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксували у світі. За останню добу найбільше в Бразилії, Індії та Колумбії. Спалах коронавірусу в американському посольстві в Афганістані. 114 людей інфікувалися, один співробітник помер. Посольство перейшло на віддалену роботу. Водночас, за останню добу у світі від коронавірусної хвороби одужало понад 390 тисяч. У Франції дозволили не носити маски на вулицях. А Німеччина готова приймати вакцинованих туристів із-за меж ЄС. Новий штам коронавірусу вивчають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Його виявили в Латинській Америці. Мутація отримала назву «Лямбда». Наскільки він заразний і небезпечний, висновку ще немає. Уперше його виявили торік, у серпні, у Перу. Понад 80% усіх зафіксованих там випадків інфікування припали саме на цей штам. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.